Як об'єднати жінок по всьому світу заради миру? Обговорювалися на міжнародному саміті «Конкордія», що проходить також у Нью-Йорку. Там зібралися понад 2000 учасників зі 100 країн світу. Україну представила народний депутат від опозиційної платформи «За життя» та ініціатор національної платформи «Жінки за мир» Наталя Королевська. На зустрічі обговорили ситуацію на Донбасі, а саме як захистити дітей, які постраждали від війни. В Україні за 5 років погибло более 500 детей, десятки тысяч детей нуждаются в гуманитарной помощи. И, к сожалению, за все эти 5 лет на государственном уровне так и не приняты программы по поддержке детей, как пострадавших от войны, так и детей, пострадавших от социально-экономического кризиса в целом в Украине. И мы вместе с моими коллегами, с Национальной платформой «Женщины за мир», вместе с нашей большой командой оппозиционной платформы «За жизнь» подготовили план по защите детства в Украине.